Добрий вечір. До вашої уваги огляд подій за сьогодні, 11 квітня. У студії працює Тетяна Філіпова. Спочатку коротко про головне. 11 квітня – міжнародний день звільнення в'язнів нацистських таборів. У Миколаєві пам'ять про ті страшні часи вшанували на місці колишнього концентраційного табору на Тимводі. Ми кожен рік сюди приходимо. Ми кожного року сюди приходимо, щоб вшанувати пам'ять. Але з в'язнів концтаборів нікого немає. Саме з Бухенвальду, Равенбрюку та Освенцима. Але будуть присутні їхні діти та внуки. Через те, що немає можливості їх привезти. Оплачувати проїзд у міському транспорті незабаром у Миколаєві можна буде електронним квитком. Наразі триває підготовка. Наступного тижня ми плануємо почати роботу з дослідження зміру пасажиропотоків, аналіз безпеки дорожнього руху, а також вивчення інтенсивності руху на перехрестях міста. Можливість стати акторами у соціальній виставі «Соловейко з одним крилом» з'явилася у дітей з інвалідністю. У самій постановці цієї вистави весь час розширялися. Чому? Тому що з'являлись нові аспекти, які хотілося додати. З'являлись нові люди, з'являлись нові проблеми. Приходили батьки, яких ми наче знаємо, що діти звичайні. Вони до нас у театр ходять, а приходять батьки і кажуть, а ось ви знаєте, у мене також проблеми є, і так хочеться, щоб цю проблему згадали. І я кажу, давайте спробуємо. 11 квітня – Міжнародний день звільнення в'язнів нацистських таборів. Не всі миколаївці знають, що така в'язниця у роки Другої світової існувала і на території нашого міста. Сьогодні до пам'ятного знаку у районі Тимводу прийшли рідні постраждалих від ворожих тортур, щоб вшанувати пам'ять в'язнів нацистських концтаборів. У Миколаєві функціонував концтабір «Шталаг-364». Тут замордували понад 30 тисяч в'язнів. Тепер на цьому місці стоїть пам'ятний знак. Щороку сюди з квітами приходять містяни. Ми кожного року сюди приходимо, щоб вшанувати пам'ять. Але з в'язнів концтаборів нікого немає. Саме з Бухенвальду, Равенбрюку та Освенциму. Але будуть присутні їхні діти та внуки. Через те, що немає можливості їх привезти. День звільнення в'язнів нацистських таборів відзначають 11 квітня, адже саме цього дня у 1945 році скинули кайдани арештанти Бухенвальду. На Миколаївщині залишилось всього 6 жителів, які в роки Другої світової війни були в'язнями концтаборів. Вже традиційно цього дня їх рідні влаштовують зустрічі з молоддю, аби нове покоління не забувало про ті страшні часи. До загальноосвітньої школи номер 11 запросили студентів, які мали змогу поспілкуватися із близькими колишніх в'язнів. У Світлани Горіної тортури концтабору пережила рідна бабуся. Жінка каже, рідні згадували, що на момент визволення у своїй 17 вона важила 25 кілограмів. Наразі Анні Барановській пішов 91-й рік. Вона у нас молодець, ми її гордимося. Вона в нас молодець, ми нею пишаємося. Ну, звісно, справа така, що бентежить душу. І для бабусі все життя, скажімо так, вона була табу. Тому що на цю тему розмовляти я досі хвилююсь, ми не можемо. Тому що те, що розповіла вона, те, що пережили люди, насправді, не дай Боже, щоб повторилося. Учасників зустрічі запросили до шкільного музею «Бухенвальдський набат». Він працює в школі вже декілька десятків років. Ми збираємо цих людей, спогади, вони діляться між собою спогадами, вони згадують все, вони радіють тому, що вони ще залишилися в живих. До цього музею ми водимо дітей, але не дуже часто, тому що, ви розумієте, це такий музей тяжкуватий для сприйняття. Я знаю спогадів бабусі, мій дід дійшов до Берліна, він був в Рейхстагу, також моїх бабусь двоюрідних, трьох, їх відправили до Німеччини на працю. Тому для моєї сім'ї тема німецької окупації дуже тяжка, і я намагаюся відвідати дані заходи як пам'ять про мою сім'ю. Остання хвиля арештів до таборів почалась у 1942-му і тривала до 1945-го. Цей період супроводжувався посиленим переслідуванням радянських військовополонених. Тоді в таборах перебували від 2,5 до 3 мільйонів в'язнів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Минулої доби російські окупаційні війська продовжили ігнорувати режим повного припинення вогню. Агресор здійснив 64 обстріли позицій українських захисників, застосовуючи при цьому озброєння, заборонене Мінськими угодами. Як наслідок, п'ятеро наших військовослужбовців поранені. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку під вогонь із заборонених 120-мм мінометів потрапили наші укріплення поблизу Бердянського, Лебединського, Широкиного, Водяного, Пісків, Кам'янки, Авдіївки та шахти Бутівка. Також поблизу Водяного, Пісків та Кам'янки бойовики вели вогонь з танків, а в районі Пісків, Талаківки, Лебединського та шахти Бутівка з мінометів калібру 82 мм, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю окупанти застосували по захисниках Лебединського, Авдіївки, Старогнатівки, Талаківки, Мар'янки, Кам'янки, Гнутового, Красногорівки, Водяного, шахти Бутівка, Опитного, Новотроїцького та Павлополя. Продовжуємо випуск. У Миколаєві може з'явитися послуга «Електронний квиток». Щоправда, поки тільки в тролейбусах та трамваях. Подробиці далі. Для того, аби запровадити електронний спосіб оплати проїзду, спочатку треба дослідити пасажиропотік в місті. З наступного тижня ми повинні почати роботу з дослідження зміни пасажиропотоків, аналіз безпеки дорожнього руху, а також вивчення інтенсивності руху на перехрестях міста. За словами активістів, аналіз пасажиропотоку дозволить не тільки визначити кількість користувачів транспорту, а й збільшить дохід. Адже система, яку планують встановити в тролейбусах та трамваях, рахує і тих, хто заходить до транспорту, і тих, хто виходить. Таким чином стане можливим зменшити кількість пасажирів, яким вдається проїхатись, так би мовити, зайцем. За допомогою цієї програми можна спокійно визвати контроль, наприклад, на рейс, подивитися, скільки пасажирів увійшло, де несплата. Така взаємодія з електронним квитком допоможе ефективно та ергономічно використовувати ресурси та інформацію про пасажиропотік в місті та не тільки. І вже після дослідження пасажиропотоку у місті стане можливим запровадження електронного способу оплати проїзду. Компанія «Віза» вже готова надати Миколаєву 100 валідаторів, тобто терміналів для сплати. Щоб у місті Миколаєві повністю запрацювала система електронного квитка з можливістю прийому готівки, банківської карти та електронного квитка. Система електронного квитка вже працює в Житомирі, Києві, Вінниці та деяких містах України. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські спортсмени передали нове спортивне обладнання Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія». Що саме отримали вихованці закладу – дивіться далі. Діти з інвалідністю та їхні сім'ї нещодавно стали глядачами міжнародного турніру з боксу, який відбувся в Миколаєві. Саме на кошти, вилучені з продажу квитків на змагання, для центру реабілітації і придбали нову бігову доріжку. Займатися на тренажері зможуть майже 250 дітлахів з різними нозологіями. Діти отримали соціальний досвід спілкування на такому міжнародному турнірі для дітей і для сімей діток з інвалідністю. Це було дуже цікаво. І ті, хто займався організацією цього міжнародного конкурсу, зробили нам такий цінний подарунок – це бігову доріжку, яка дасть можливість нашим діткам, особливо тим дітям, які з руховими порушеннями, подолати ці рухові порушення і бути більш самостійними в житті. 17-річна Агнеса Цуканова займається в Центрі соціальної реабілітації з 2 років. В програмі реабілітації і тренування на біговій доріжці. Дівчина каже, разом з іншими заняттями це допомогло їй покращити її фізичний стан і навіть стати майстром спорту з плавання. У нас дуже велика дружна команда, тому вирішила займатися. Спочатку були пробні змагання, на яких у мене була перша золота медаль. Я дуже зраділа цьому. Перша золота медаль, де я дуже обрадувалася тому. На майбутню олімпіада, звичайно, на міжнародні хочу. Та останнім часом тренування стало неможливо, адже стара бігова доріжка вже вийшла з ладу. Тоді одна із співробітниць центру і звернулася до спортсменів з проханням допомогти. Так і виникла ідея зробити турнір з боксу благодійним.
Уже планувалася їм допомога, але так класно вийшло. Уже планувалася їм допомога, але так класно вийшло, що турнір, який у нас був забитий вже в календар всеукраїнських, він міжнародний, і провести його під егідою благодійним. Так і прийшли до цього, було прохання, був турнір, і все в одному реалізувалося. Дуже правильно, благородно і достатньо. Дуже правильно, шляхетно з боку спортсменів, хоча у них теж є свої проблеми в спорті. Нестача спортивних тренажерів, нестача амуніції і так далі. Але в той же час хлопці прийняли таке соціально важливе рішення і для міста, і для них як організаторів і спортсменів. І города, і непосередньо для них як організаторів і спортсменів. Вартість придбаного тренажеру – 35 тисяч 500 гривень. Решту коштів від продажу білетів на турнір з боксу, а це ще близько 5 тисяч гривень, організатори витратять на придбання спортивного інвентаря для Центру реабілітації «Мрія». Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що важливіше – вміння літати чи щира душа? У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулася прем'єра соціальної вистави «Соловейка з одним крилом», присвячена проблемам дітей з інвалідністю. Автор ідеї постановки – Катерина Ліщенко. Вона мати маленької усміхненої Алінки. Дівчинка народилась з інвалідністю, то жінка не з чуток знає, як виховувати свого Соловейка. Спочатку вона боролась за життя, а зараз вона бореться за місце під сонцем, бореться зі суспільством, яке не вміє приймати відмінність. І нам дуже важливо цією виставою показати добрі серця та світлі душі наших дітей. Сьогодні у маленької Аліни дебют. Вона буде грати на сцені разом із іншими акторами. Дівчинка постійно відвідувала репетиції та старанно вчила текст. У мене є поди. Бої, яких не має бути. Також у вас усіх про дружбу не забуде. Соціальна вистава на одній сцені об'єднала досвідчених акторів, танцюристів і дітей з інвалідністю. П'єса «Соловейко з одним крилом» написана за мотивами одноіменної казки Олега Романчука. Під час роботи над виставою сюжет змінювався та з'являлись нові ролі. У самій постановці цієї вистави весь час розширялися. Чому? Тому що з'являлись нові аспекти, які хотілося додати. З'являлись нові люди, з'являлись нові проблеми. Приходили батьки, яких ми наче знаємо, що діти звичайні. Вони до нас у театр ходять, а приходять батьки і кажуть, а ось ви знаєте, у мене також проблеми є, і так хочеться, щоб цю проблему згадали. І я кажу, давайте спробуємо. Головна мета вистави – підкреслити, що люди з інвалідністю такі самі, як усі. Вони гарні друзі, талановиті митці та здібні особистості. Побачити Соловейка з одним крилом стало можливим завдяки підтримці миколаївців. Саме цей проєкт містяни обрали та реалізували коштом громадського бюджету. Потрохи ми просуваємо всі ці проєкти, але сподіваємося, що після цієї вистави, після того, як все ж таки люди, від яких залежить майбутнє, залежить процвітання чи нормальний стан нашого міста, зрозуміють і трошки вони зможуть допомагати більше. Також підтримка містян відобразилась і у повній глядацькій залі на прем'єрі. Звісно, я раджу. Я ж приїхала, ось прийшла подивитись. Так, дуже цікава розповідь. У межах заходу презентували фотовиставку «Маленькі, великі люди». Фотомоделями були діти з інвалідністю. Через фотографію можна донести емоцію, побачити багато через фотографію. Фотографія насправді показує навіть глибину душі, глибину світла людини. Глибину міра чоловіка. Вистава «Соловейко з одним крилом» надалі буде мандрувати містом. Організатори планують відвідати усі місцеві будинки культури. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Інша сторона раю. Саме під такою назвою у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрилася фотовиставка. Експозиція покликана показати зворотній бік Америки. Загалом у виставковій залі представлено 15 робіт. Авторка експозиції Маріана Глинська у 2009 році перебувала в Америці за програмою академічних обмінів. Там жінка досліджувала тему фотографії. Побувала у різноманітних мальовничих місцях, які зазвичай показують туристам. Та найбільше зацікавили Маріану ті райони, якими жителі Америки не пишаються.
Зазвичай про США думаю те, що це благополучна країна, що це країна мрій, країна Голлівуду, зірок. А вона нам показала один з неблагополучних районів Філадельфії, куди вона вирушила з своїм другом афроамериканцем. І вони подорожували там, їм не рекомендували туди йти. Вони фотографували людей, і не тільки людей, фотографували їхні оселі. В експозиції представлено 15 фоторобіт. Зі світлин не сяють голівудські посмішки та відсутній дизайнерський інтер'єр. На фотографіях зображене так зване гетто. Понравилась, вона передає. Сподобалась. Саме ця виставка, вона передає нюанси, стан людей в даний момент, настрій. Десь в цілому депресивний характер районів, де робились ці світлини. Євгенію Лаврову фотовиставка розчулила. Каже, фотороботи їй нагадують деякі райони нашого міста. Цікаво, мені сподобалось. Цей бік Америки в нас по телевізору мало показують. Але мені це до болі нагадує наше життя, наші дороги. Ось ці наші обшарпані будинки. Але тут, звісно, я так розумію, провина нас самих. Самої авторки фотографій на відкритті виставки не було. Зараз Маріана Глинська проживає на Західній Україні. Там веде активне громадське життя. А її роботи експонуватимуться у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова до 26 квітня. Потім виставка попрямує до Рівного. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Смажена курка, запечені овочі та риба. У Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв відбувся другий фестиваль, студентський фестиваль вуличної кухні «Грильфест». Однакові інгредієнти та десятки різноманітних страв від шести команд. Цьогорічний студентський грильфест відбувся у форматі змагання. Головна страва – м'ясо курки. Саме тому захід з гумором прозвали «Чікен капець». У кожної команди своє оригінальне меню. Учасникам дозволяється використовувати власні приправи та авторські рецепти. Головне – вкласти в нього душу і серце. Бажано приправити любов'ю. І буде найсмачніша страва. Команда ж першокурсників Hell.com вирішила зосередитися на презентації страв. Вони створили особливе пекельне меню. Представляємо приготований з вогником глінтвейн під назвою «Сльози грішників». Свої страви учасники фестивалю продавали. Найкращого обирали за кількістю виручених коштів. Ну, це в першу чергу досвід. Ну, це у першу чергу досвід. Вони вчаться заробляти, отримувати якусь свою маржинальність. І у майбутньому це все будуть використовувати вже у своїй професійній діяльності. Якийсь досвід. Без досвіду зараз випускати студентів з порожньою головою та з порожніми можливостями не можна. Вони виходять і вже до фестивалю вуличної їжі будуть готові одним цим проєктом. Для студентів «Грильфест» – це можливість спробувати себе у майбутній професії, а для гостей – скуштувати щонебудь смачненьке. Те, що я вибрала, мені дуже подобається. В міру гостро, в міру пікантно і дуже свіже. Це дуже свіже, це радує. До заходу долучились і випускники навчального закладу. Так, наприклад, Денис вже працює кухарем у ресторані. На захід прийшов, аби приготувати фірмову юшку від шефа. Мене приглашають вже не перший рік сюди на такі фестивалі. Мене запрошують на перший рік сюди на такі фестивалі. На День туризму я тут завжди. І ми готуємо юшку. Це якби наша традиційна справа. Ось. Організатори заходу планують продовжувати традицію та обіцяють і наступного року влаштувати «Грильфест». Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Одразу після завершення випуску новин до вашої уваги програма «Тема дня». Сьогодні йтиметься про культурно-освітнє життя національних товариств Миколаївщини на прикладі болгарської громади. Програму проведе Анета Рашевська. У студії працюватиме гаряча лінія. Запрошуємо вас до участі у розмові. А я прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі.